Будівельні матеріали – найбільша потреба людей, що постраждали в ході бойових дій. Завдяки небайдужим, маленькими кроками відновлюють об'єкти інфраструктури. Місто Миколаївка – не виключення. Про це у наступному сюжеті. Голова громадської організації «Дорога життя» Юрій Солод завітав до Миколаївки. Місто, що постраждало від бойових дій, потроху відновлюється. Юрій Солод отримав подяку від Миколаївської міської ради. Вклад у відновлення міста зробив вагомий. Відновлення будівель, гуманітарна допомога, відновлювальні роботи – все це вже декілька місяців отримує Миколаївка, що сильно постраждала за часи війни. Допомога буде надаватись і надалі. Була така можливість, от благотворительний фонд «Дорога життя» нам оказував таку можливість виживати в цих умовах. Тому з великою благодарністю сьогодні в присутності колективу я хочу виразити подяку Миколаївського міського совету, виконавчого комітету, председателю благотворительного фонду «Дорога життя» Солод Юрію Васильовичу. Навчальні заклади почали свою роботу вчасно. Силами голови громадської організації «Дорога життя» Юрія Солоду відновлено дах та встановлено близько 80 стекол в Миколаївській гімназії. Відвідали і Миколаївську школу номер 1, що найбільш постраждала під час АТО. Снаряд, що потрапив у будівлю, пошкодив покрівлю і велику кількість скла. На щастя, Юрій Солод відгукнувся і допоміг відновити цей навчальний заклад. Тепер вчителі та діти мають змогу повноцінно займатись.